Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.ем. У цьому відео ми поговоримо про наші новинки, драбини, стрімянки, стальні DS5 та DS6. Чому 5 і 6? Бо тут у нас 5 сходинок, тут у нас 6 сходинок. І перше, що вони стальні. А ні, це не перше. Перше – це поставте лайк, будь ласка, цьому відео і підпишіться на канал. Перевірте, чи ви це вже зробили. Все, переходимо до драбин, до їх характеристик, до того, що вони можуть і на що вони потрібні саме вам. У цієї драбини 5 сходинок, у цієї 6. І там, і 5, і 6 являються вже платформи, на якій ви будете стояти при роботі. Тут виста платформи у нас 110 см, тут у нас виста платформи 127 см. При цьому всьому максимальна виста самої драбини тут 1,60 м, тут 1,80 м. Товщина складеної драбини складає 140 мм. Навантаження шота витримують 150 кг. Але я зауважу, що це максимально рекомендоване нами навантаження, але по факту, відверто кажучи, я думаю, що вона може і більше. От, Саша, ти скільки важиш? 92 плюс моїх 90. Олександр, запрошую вас. Кудись повище залазь. Ну, почутку. І давай, я теж залізу. Не знаю, чи там щось видно. 182 кілограмчика зараз на стрімянки. Звісно, баніхоп ми робити не будемо, але, як бачите, витримує вона без проблем, нічого ніде не скрипить. Йдемо далі. Напевно, коли ви почули, що драбини стальні такі, вони, напевно, важкі, а я вам скажу, що ні. Меншенька важить 7,9 кілограм, більшенька 9 кілограм 250 грам. Але це, насправді, не головні фішки. Поки ми поговорили про все те, що, в принципі, так чи інакше є у багатьох інших стрімяночок. Трошечки про комфорт використання. Я буду показувати на менші, бо просто зручніше її буде в руках крутити. Ось тут є такий фіксатор. Давайте я вам ще раз продемонструю. Ось так, коли ви складаєте, він автоматично защелкується і стрімяночка у вас не розпадається. Тут прямо по центру розташована ручечка, за яку вам буде дуже зручно носити стрімяночку з місця на місце переносити. Не треба якось отак, десь там за щось братися. І на тій є ось така ручечка. Вгорі ми бачимо органайзер. Раз, два. Сюди ви можете покласти якісь розхідні матеріали. Тут може бути ще щось, наприклад, бітки. Тут отвір, наприклад, для шуруповерту. І тут ще, наприклад, отвори для викруточок, щоб ви могли поставити. І ви бачите, ось тут ще крючочок. Це крючок для відра або, не знаю, для якогось пакета чи ще чогось, що ви захочете повісити. І витримує він цілих 10 кг. Ще трошечки про конструктивні особливості. Перше, ніжки тут прогумовані, що нівелює ковзання і вам буде просто бути себе безпечніше почувати на цій драбині. І вона не задасть вам проблем, коли раптом десь на мокрій пліточці у вас поїде. Йдемо далі. Ось ця помаранчева штука тут не просто елемент дизайну. Фактично це захисний кожух, який убезпечить механізм самої драбини від попадання пилу в неї. Як ви можете бачити, на самих цих пластикових і сходинках, і на платформі є такий спеціальний малюнок, що додає щеплення вашого взуття з стрімянкою, навіть якщо у вас, не знаю, там мокрі кросівочки. Тепер щодо самої сталі. Можливо, вас це лякає, те, що стрімянка стальна, але я вам скажу наступне, що сама по собі сталь більш зносостійкий матеріал. Сталь вам, очевидно, прослужить довше сильно, аніж алюміній. Ну і плюс ціна достатньо відчутно приємніша на неї, на цю драбину. Ще сталь дозволяє робити ось так. На алюміні у вас так не вийде. Доведеться вішати, кудись чіпляти або, не дай Бог, під ноги собі класти. З приводу гарантії. Вона тут є, вона тут цілих 12 місяців. Розповсюджується вона на шарніри, на з'єднання та заводські дефекти профіля. І щодо міцності. Ми вже показали, як на ній 180 кг, але у мене є традиція. По міцності питань наче немає. Ну і давайте наповнимо наш органайзер якимись інструментами наостанок. Шуруповерт. Раз, викрутка. Сюди і сюди. Рулеточка. Ось так, щоб вам було видно все. От сюди ми насипемо кровельних гвинтиків. Запасний акумулятор, а ще сюди чудово стане пляшечка квасу чи камбучі. Друзі, як на мене, чудові доступні рішення, якщо вам потрібна драбина, меншенька і більшенька, є і така, і закриє будь-які ваші потреби. Напишіть в коментарях, можливо, ви хочете, щоб ми їх якось ще окремо протестували, або, можливо, ми своїм навантаженням якось неправильно зробили, напишіть про це в коментарі. Посилання на ці драбини є в описі під цим відео, а також в описі ви можете знайти посилання на наші інші огляди на наші драбини, але вже алюмінієві. Як завжди, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, донайте на ЗСУ та обіймайте маму. На все добре і нехай щастить!